Лісова пожежа, допомога туристу в горах та перша допомога при ДТП. У Солотинській громаді місцеве самоврядування, рятувальники та два десятки волонтерів України та Румунії навчалися злагоджено та оперативно співпрацювати в умовах надзвичайних ситуацій. Захід відбувся в рамках проєкту «Транскордонне співробітництво громадських та муніципальних аварійно-рятувальних команд». Вчора була теоретична частина, ми надавали їм допомогу, навчали, розказували теоретично, як це робити, як це потрібно робити, як це правильно робити. Сьогодні у нас буде практична стадія відпрацювання цих навичків. Зараз ми будемо бачити елементи пошуку людини в лісі, гасіння лісової пожежі. Після цього буде друга локація, де буде ліквідація наслідків дорожньо-транспортної пригоди. До навчань залучили рятувальників та добровільні пожежні команди Румунії. Від нашого селища Тиршельс 8 рятувальників і від села Кемерзана, яке теж бере участь у проєкті, 5. Під час тренінгу на території Грушевського лісництва фахівці відпрацювали ліквідацію лісової пожежі з імітацією реального загорання та порятунок людини, що загубилася в горах. На інших локаціях Солотвина рятували людей з висоти та деблокували потерпілих у ДТП. Також у рамках навчань проводилися заняття з надання першої до лікарської допомоги. У рамках транскордонного проєкту, який тривав 2 роки, рятувальники країн-учасниць не лише спільно навчались, а й суттєво зміцнили матеріально-технічну базу. Це міжнародний проєкт, в нього входять 4 партнера – Husto.ru.ua. Це у нас Солотвино, два населених пункти у Румунії – це Карамзана і Тиршельс, і 1 населений пункт – це Ченгері в Угорщині. В рамках цього проєкту ми придбали аварійно-рятувальний автомобіль марки Ford з відповідним обладнанням. Також закуплено рюкзак первинної необхідної допомоги. Є закуплено набір рятувальний альпійський і закуплено 4 спеціальних комплекти для пожежників-рятувальників. В останній день тренінгу учасники отримали сертифікати. Рятувальники кажуть, навчання були корисними, адже це незамінний досвід для ефективного реагування на реальні надзвичайні ситуації. Після проведення навчання ми проведемо аналіз роботи наших навчань, як ми, які є недоліки, які є переваги для того, щоб подальшому ми працювали спільно. Мені би хотілося, щоб подальшому проводили такі навчання інші громади